250 тисяч 500 тисяч та 1 мільйон гривень, яку виплату в Україні можуть отримати ветерани. Ветеранам державою передбачено грошові гранти, але є свої умови. В Україні ветерани війни з інвалідністю першої та другої групи, яка настала внаслідок війни, можуть отримати виплати від Червоного Хреста. Однак тепер держава забезпечує військових грошима на відкриття власної справи. Як повідомляє Верховна Рада України, видаватимуть гранти на розвиток чи відкриття власної справи у рамках проєкту ЄРОБота ветеранам та членам їхніх родин. Додається, що у проєкті ЄРОБОТА існує три напрями з разною сумою та своїми умовами. Перший напрямок 250 тисяч гривень Нараховується на власний бізнес за умови створення в ньому щонайменше одного робочого місця, другий напрямок 500 тисяч гривень. Надається члену сім'ї учасника бойових дій, якщо у бізнесі буде щонайменше два робочих місця. Співфінансування за цією програмою 70% вносить держава, 30% мають бути власні кошти нового підприємця. Третій напрямок 1 мільйон гривень. Таку суму може отримати ветеран, який був до цього підприємцем, та не менше аніж трьох років був зареєстрований як фізична особа підприємець. Головна умова отримання цієї виплати створення від чотирьох робочих місць, з яких щонайменше два передбачені для ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само, як і в другій програмі, співфінансування буде 70% на 30%. Слід зазначити, що заявку на отримання грошового гранта можна відправити через застосунок Дія.